Так, ідеально. Тепер ти маєш знайти Дакі за запахом. І не починай їсти, поки не знайдеш. Я заховалася, шукайте. Спайку, нехай ніс тебе веде. Новий день – це нові відкриття. Посміхнись – це чудове життя. Посміхнись – це чудове життя. Вдома і на чужині не залишать нас друзі ніколи в біді. Знає кожен дорослий і кожне маля. Земля до початку часів. Самотня подорож. Автор сценарію Ноель Райт. Режисер Скотт Гемінг. Вибачте, містере Триріх. Спайк думав, що ви це Дакі. Робиш успіхи, Спайку. Містер Триріх – не зелена їжа. Я ні для кого не їжа. Точно. Я б вас не їв, навіть якби ви були їстівні. Ці діти... Не засмучуйся, Спайку, слід тренуватися далі. Я й досі ховаюся. Так. Я знаю, ти зможеш, Спайку. Знайди мене, Спайку. Пам'ятай, Спайку, покладайся лише на нюх. Ти знайшов мене, Спайку, так. Молодець, Спайку. Бабусю Довгоший, ви не бачили Літлфута? Гадаю, він з дідусем збирає даремні зірки. Це буде перший день великого дарування для нього. Чудово! Точно! А що це таке? Багато зим тому всі у Великій долині засвоїли урок про те, як важливо дбати одне про одного. І тепер ми святкуємо те, що можемо ділитися одне з одним і не боятися гострозубів. Знаю, від гострозубів часом неприємності. Так, вони жахливі і хижі. Піду пошукаю Літлфута. Я не мала на увазі малого. Гамчику? Бідолашний. Я тут, Гамчику. Ми збираємо найкращі древні зірки для бенкету на честь Дня Великого Дарування. Хочеш приєднатися? Ні, гострозуби не розуміються на деревних зірках. Коли я був малий, гострозуби не підпускали нас до зірок. Ми їли болотний непотріб. Гидота.
Ну, нарешті. Гамчику, за мною. Ми ж не хочемо пропустити бенкет. Напевно, ні. Сама лише зелень. Гамчику, йди до нас. Ходімо звідси, гратися з лустрозубом небезпечно. Певно, мені часу не знано далечінь, Дакі. Я тут для усіх чужий. Ні-ні-ні, у незнаній далечині небезпечно. Там безліч хижих гострозубів, таких як червоний кіготь. Так, я знаю, але я також гострозуб. Так, але ти хороший гострозуб, і ти наш друг. Навчаєш нас того, що ми не знаємо. Наприклад, сьогодні ти навчив Спайка, як відшукати мене за запахом. Ну так, напевно. Ти дуже хороший учитель, Гамчику. Так, так, так. Слухай, якщо я можу навчити Спайка шукати за допомогою нюху, я ж можу і гострозубів навчити бути хорошими. Я не впевнена. Дякую за ідею, Дакі. Ти просто розумниця. Справді? О, дякую, Спайко. Коли я навчу острозубів дружити, незнана далечінь стане такою ж безпечною, як і велика долина. Небудь бачив Гамчика? Я обійшла все і все обдивилася, але його ніде не знайшла. Він рано залишив свято. Сказав, що хоче навчити гострозубів дружити. Гострозубів? Дружити? Мені це не до вподоби. Мені також. Треба його зупинити. І як ми це зробимо? Підемо по його слідах. Спайк відшукав мене за запахом. Знайди й Гамчика. Не впевнена, що Спайк здатен шукати щось, окрім їжі. Він може. Гамчик його навчив. Спайку, знаю, можеш ти. Віднайти його сліди. Там, де Гамчик щойно біг, приведи туди усіх. Спайків ніс – це просто диво. Знайти друга нам важливо. Його запах де витає, Спайк це миттю розпізнає. Вірю я, що Спайк мастак. Ти понюхай ще й отак. Ви погляньте, слід він взяв. Тут наш Гамчик пробігав. Спайку, нас вперед веди. Не згуби його сліди. Там, де Гамчик щойно біг. Приведи туди усіх. Приведи до нього всіх. Приведи до нього всіх. Іди. Де ж ті гострозуби? Дивно. Що ж, пошукаю їх уже завтра. А спершу трішечки посплю. Ой,
вибачте, не знав, що тут хтось є. Пропоную вам дружбу. Точно. З вами ж треба говорити гострозуб'ячою мовою. Врятувався. Незнана долечінь. Наш гамчик зараз там, так, Спайку? Що ж, тоді ходімо. Це землетрус? Вау, скільки гострозубів! Стривайте, куди ж ви усі? І як нам подружитись, якщо ви тікаєте? О, ні, червоний кіготь! Певно, я ніколи не навчу червоного кігтя дружити. Спайку, ти щось знайшов? Не сумніваюся, що він знайшов собі їжу. Та ні, поглянь, Спайк знайшов сліди. Це гамчик. О, ти ж мій ровесник. З тобою дружити простіше. Привіт, будьмо друзями. Якщо ми друзі, зіграємо у підкинь камінця. Я кидаю, а ти ловиш. Не страшно, ти навчися. Обережніше, гризти можна їжу, а не друзів. Постривай! Постривай! Навчати гострозубів складніше, ніж я гадав. Дивно. Тут безліч слідів та гострозубів чомусь не видно.
Це не дивно, це чудесно. Так, отже, наш гамчик у безпеці. А що друг називається? Біла гора, острозуби не полізуть туди за мною. Я б не поліз. Як же тут холодно. О, ні. Чуєте? Це кричить гамчик? Так, швидше туди. Здається, навчати острозубів у незнаній далечині не найкраща ідея. Гамчику! Це голос Літлфута? Я тут! Я тут! Гамчику, де ти є? Я тут! Унизу! Власне, я точно не знаю, де я. Спайку, це ти? Спайку, ти зможеш знайти мене, пам'ятай, нехай нюх стане твоїми очима і вухами. Спайку, ти знайшов! Як же нам спуститись туди? Спайку, не час жувати! Ми намагаємося зрозуміти... Спайку! Спайку! Дякую, друже. Час вибиратися звідси. Гамчику! Гамчику, ми так хвилювалися? Так, так, так. Ми обдивилися геть усе і не знайшли тебе. І нам довелося йти по твоїх слідах. Ти слушно казала, Дакі, ви мої друзі, а острозубам до мене байдуже. Я не можу їх нічого навчити. Я вже чув це раніше. Треба тікати звідси. Земля дрижить. І що нам тепер робити? Не можна лишатися тут. Друзі, стрибаймо. Треба хучіше спуститись згори. З'їжджайте за мною. З'їжджай, Спайку, вперед. Пітрі, не з'їжджати, Пітрі, літати. З'їжджати на животі ганебно. Має бути інший спосіб. О, чекайте, я з вами. Гамчику, ні! Дякую, Пітрі. Нема за що. Ні кроку угори до кінця життя. Зате нашому життю ще не настав кінець. Краще поквапитись. Хіба що гамчик навчить червоного кігтя гарних манер. О, ні, схоже, я не готовий учити острозубів дружити. А може це вони не готові навчатися? Друзі, час нам додому. Mm.
Ти залишив свято до того, як ми змогли зібрати ласощі для тебе, Гамчику. Ми зібрали твою улюблену їжу, бо ти її любиш. Ого, дякую, друзі. Люблю я друзів і їхнє тепло. Так, наче у серці сяйкало зійшло. Я сумував і самотньо блукав. Де друзі справжні, тоді я не знав. Ти справжній друг нам. І згодна з цим я. Для мене ви наче справжня сім'я. Люблю вас, друзі, і ваше тепло. Так, наче у серці сяйкало зійшло. Сяйкало світить для кожного з нас. Цінуймо друзів своїх повсякчас. Цінуймо друзів повсякчас. І з ким поділитися? О!